сходы набиват. Свитис. Злагода. Всі пам'ятають злагоду. Живою. Санаторій весна. Крапля потрапила на екран, бачите. Так буває. А ми ходимо до вулиці Сховоля. Колись дуже-дуже жвава вулиця була. Ой, ці всі магазини працювали. Оце, що зараз називається торговий дім, теж всі пам'ятають, як було раніше. О, хто пам'ятає. Кафе, ресторани. Весна була заселена, не так як зараз. Праворуч пожежі не було. Пандир. Праворуч. Так, як казав мені знайомий, який полюбляє там відпочивати, каже, ти ніколи не знаєш. Добре буде чи погано, по-різному може бути, як коли пощастить. Далі білий дворик, магазини. Навіть час в Трускавці продовжує йти сніг. Справжня завірюха. Ці вулиці мало що міняються. Знаю, у нас теж є відео. Минулий рік, позаминулий літо, весна, осінь. О, хіба бачите, яка річ появилась модна ліворуч. Оце так, це щось нове нарешті. А це вже ліворуч кришталовий палац починається. Звідси також є вхід. Не тільки від бювету. Ну, точніше, звідси в'їзд. Звідти вхід, а звідси радше в'їзд. А така ж нагадує, що вулиця Сховоля має односторонній рух. І на цьому дуже добре заробляє місцева поліція. Тому що багато кому ліньки їхати по правилах. А він іде так, як йому хочеться. А це не завжди правильний вибір. Кришталевий палац. У нас є, до речі, кілька днів тому буквально вийшов докладний огляд території Кришталевого палацу. Трошки зупинись, подивись, можемо йти далі. Можна по дорозі йти.
Я люблю знімати сніжну погоду відео. Сніжну погоду відео по вулиці порожніші. Можна більше побачити всього. Це не валя ворчу. Royal Grand Hotel. Місце пафосне. Але це в першу чергу для шанувальників пафосу, а не чогось хорошого. Праворуч відділення Raiffeisen Bank Aval. Один з небагатьох банків в Трускавці, який досі має власне відділення. Багато хто позакривався. А як там біліде, треба тікати. А не можеш, це все далі Женева. Специфічна забудова Женева. Giardino Italiano не працює давно. Арен кафе і Ренесанс ресторан. Ну, не знаю, я їх працюючим щось не пам'ятаю, можливо, вони не починали працювати. Проводить санаторій Рубін. Напевно, вже та, напевно, вже цього року буде 10 років, як Рубін не працює. Ну, плюс-мінус так. 10 років, як Рубін не працює. Пиш нам її в коментарях. Розморозьте Рубін. Розморожую. Приїжджайте. Далі Янтар. Теж не працює з тих же часів. Санторій Тисячники. А різні байки, легенди про них є. Якщо цікаво, колись розкажу. З нового, що тут могло бути? Мало бути житло для тимчасово переміщених осіб. Ну, самі бачите, поки що нема. Мало бути якась ніби ізраїльська клініка. Теж самі бачите, поки що нічого нема. Поки що там суцільний демонтаж відбувається. Єврочертек. Прикарпаття. Як вони собі себе називають, дитячий, оздоровчий, круглорічний табір. Тобто саме круглорічний, а не квадратно-річний. Янтар стає видно. Для санаторію були зелені зонти, а вони зараз, я просто ніхто не доглядає. Фонтани були. Вони теж є, але... Але не працюють. А, і ліворуч будова. Теж це свого часу Женева. Пробувала розширитись. Як полюбляє казати наш дорогий шеф, жадність рая розгубила. Почало все розсипатися. Значить, не взяли. Навіть такий корсет залізний, це не дуже допомогло. Ну, а станом на потім навіть важко сказати, що вони швидше закінчились. Чи гроші, чи розум. Але будова замерзла. Навряд чи колись буде відновлено. Хоча серед наших глядачів, підписників є оптимісти, які вважають, що це буде все добудовано. Що в верхній частині Трускавця. Якщо ви спитаєте мою думку, я вважаю, що тут відродження, звичайно, буде верхньою частиною Трускавця. Але воно не полягатиме в тому, що добудують все, що було недобудоване. Просто буде щось нове, щось інакше. І якось своє. А ці дві, цих два довго буде, точніше, я думаю, що їх вже пізно рятувати. Я трошки вас погіршила з видимості, бо камеру засипає постійно снігом. Ну, зато ви все краще бачите, в тому сенсі, що гострота вражень зберігається. Вдалені кристал, кристал єдиний з тисячників, хто працює, він, до речі, найстарший.
спочатку додавали кристал, потім алмаз, потім янтар, рубін, нижче. Кристалу скільки вже там? Ну, 53, напевно, роки вже буде скоро. А, якщо я правильно пам'ятаю. Справа сільпо. Що далі йти, то далі справа буде. А зліва буде. Ну, справа теж буде. А то, що я хотів сказати, буде зліва. Зліва буде дельфінарій. Протрем камеру. А, це сільпо. Чи не єдине, що працює зараз. ТКС Мегамаркет. А, ще нова пошта працює. Перукарня ще працює, але перукарня вже теж не працює. У нас є відео з відкриття цього сліпо. Якщо комусь цікаво, звичайно.